Це перший розділ сайту «Звернення». Тут можна повідомляти «Укравтодор» про проблеми на дорозі, зокрема, відсутність світла, яму на дорозі або перешкоду руху транспорту, каже начальник обласної служби автодоріг Ігор Василюк. За його словами, для цього потрібно зареєструватися, вказати своє ім'я і прізвище, фото ділянки дороги, де виявили проблему, та описати її. 51 заявка отримана, вирішено вже 50 і одна заявка в роботі. Всі відповідальні люди мають свої кабінети. В принципі, це надходить в диспетчерську службу. Диспетчерська служба розсилає на кабінети виконавців. Це йде пов'язано з утриманням доріг, це на начальника відділу, з безпекою рухою на начальника відділу. І ті мають дати конкретну відповідь, коли то буде зроблено. З допомогою цієї мапи можна відслідковувати, які ділянки дороги відремонтували. Вони позначені зеленим кольором. Також є ділянки доріг, які планують відремонтувати. Вони на мапі відображаються синім кольором і червоним – ті ділянки доріг, на яких ремонт ще триває. У 2019 році ми робили дорогу М09 Тернопіль-Львів-Рава-Руська. От вона показана зеленим. Дата початку 26.09, закінчення 12.10.19, координати ділянки, виконавець робіт є, технобудцентр, вартість робіт є. Вся інформація по тій дорозі, завершена вона, не завершена, хто робив, це кожна людина може це все побачити. І останній розділ – утримання доріг. Ігор Василюк каже, він має 12 позначок, за якими можна відслідкувати, для прикладу, на якій ділянці дороги ожеледиться або де рух транспорту тимчасово перекритий. Крім того, пункти обігріву, де знаходяться, відеоспостереження. У нас є поки що 26 камер, які працюють, і ми можемо слідкувати стан покриття і стан роботи на тій чи іншій ділянці дороги. Зараз інтерактивна мапа працює у тестовому режимі. Повноцінно сайт функціонуватиме з наступного року, розповів Ігор Василюк.